Ну что, Ярослав Иванович, поздравляю тебя. Только что ты поставил еще 3 рекорда. Не только на бутылках, но и на арбузах, на кастрюлях и на емкостях для сыпучих продуктов. Но нам, по-моему, с тобой хватит вдвоем сидеть на кухне. Есть у меня один знакомый, который, как и ты, начинал тренироваться в одиночестве. Тренировался и дошел до того, что стал самым сильным человеком на планете. Встречайте, Василий Берестюк! Да, я не так сильно це роблю. Спасибо. А вот скажи, ты в таком же возрасте начинал? В 5 лет? А скільки тобі років? 5. 5? Та ні, я вам скажу, що в 5 років мені абсолютно ще не до цього було, не до спорту. Почав я в 10-річному віці. Тобто, коли але було почав 10, серйозно вже займатися спортом. А серйозно це як? Ну, тобто я вже чітко для себе усвідомив, який вид спорту я виберу. Тому що до легкої атлетики, не дивуйтесь, легкої атлетики... Ну ти так на легкоатлета не очень похож. Ну це зараз, так. Я, в принципі, і тоді не був зовсім подібний на легкоатлета, але я штовхав ядро. У нас є богатир чуточку побольше і богатир чуточку поменьше. Спортивний інвентар теж імається. Ярослав Іванович, ну тот, который чуть поменьше, богатирь, будет показывать, что он умеет делать, а ты будешь пытаться повторять. Готовий? Так? Ну що ж, давай. Красавчик. І в куті, а носочок. Ай, молодець! Носочок тяни, тяни носочок. Так. Ой, умничка! Акуратненько. Ще будеш? Давай. От молодець какой! Ай-яй-яй, какой упорний! Все. Аплодисменты, Ярослав Молочный. Я вам скажу, що ось так я робив тільки в армії з переляку. Між іншим, от тих 8 підтягувань в моєму житті залишилися моїм рекордом. Серйозно? Ну, все, що я можу показати... Ти согнути його можеш, я розумію. Ти можеш? Я можу. Зараз, хлопці, він шнурки зав'язує перекладиною. Вася, підсадіть. Ні-ні, Ярик підсадить вас. Я вже виріс, тому можу це сам зробити. Так, будь ласка, я не знаю, чи ви вже це бачили вживу. Такий трюк. Так, внимание. Смотрите, ребята. Оп. Був турнік і нет турніка. Цей трюк називається... Дембельський кут. Браво! А? А? Ну, ось так. Нет? Нет? Ви служили в армії? Ви робили дембельський кут? Я думаю, що їм якраз час зробити дембельський кут саме зараз, правда? Ну, принаймні, обробимо з вас. Пройдемо, повисимо. Будь ласка. О! Что-то у меня спина болит. А это мне надо. О! Яричек, сідай. Ярик, сідай. Скорую позвоніть хто-небудь, пожалуйста. Тепер прийшов наш час кайфувати. Дивись, розвертаємося в цей бік. Оп! Дембельський кут. О! Алло! Оп! Красавчики. Так. Стас. Медаль в студию. В противостоянии двух богатырей, тяжелом и практически нереальном для выполнения обычными людьми, ну вы видели, да, этих два куля на перекладине, победил по итогам двух раундов Ярослав Молочный!
Ярослав, мы тебе желаем, чтобы в твоей карьере профессиональной было очень много достижений и наград. Но главную награду мы вручим тебе прямо сейчас на этой сцене. Это медаль «Круче всех». В карманы. Научим их.